Привіт! З вами інтернет-магазин iMarket Agro. Розглянемо пакування гербіциду Belvedere Forte від ізраїльської компанії Adama. Belvedere Forte – це селективний системний гербіцид, призначений для застосування на посівах цукрових буряків, для боротьби з однорічними дводольними та деякими злаковими бур'янами. Препарат випускається у пластиковій каністрі ємністю 5 літрів. Діючими речовинами гербіциду виступає фенмедифам 100 грамів на літр, десмедифам 100 грамів на літр та етофумезат 200 грамів на літр. Формуляція у вигляді суспоемульсії. Має широкий температурний діапазон використання, володіє тривалою ґрунтовою дією, надійно контролює небезпечні однорічні злакові бур'яни. Найкращий результат гербіцидної дії досягається при внесенні у період розвитку бур'янів, фази сім'ядолі, перша пара справжніх листків. Використовується на цукрових буряках у нормі 1 літр на гектар. Обов'язкове використання пар Eco Oil Spray у нормі 0,5-1 літр на гектар при кожному внесенні. Завітайте до інтернет-магазину iMarket Agro. Придбайте якісний гербіцид Belvedere Forte по приємній ціні.